Всім привіт, до вашої уваги лот кігурумі жіночі бренду Есмара. В лоті 14 штук. Є у двох кольорах. Вартість лоту 6610 гривень. Матеріал котон та поліестер. Розмір від S до L. Собівартість 1 одиниці 472 гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Або на нашому сайті finny.ua. Дякую, заробляємо разом.